Доброго вечора всім глядачам телеканалу «Сімон». Я Володимир Мазур. Це програма «Насправді». Сьогодні у центрі нашого міста з'явилося 120 капканів за кількістю українських громадян, які незаконно утримуються в Росії у якості або військовополонених, або політв'язнів. Про те, як Харків реагував на цю акцію і про долю наших громадян, співгромадян, які лишаються в російському полоні, поговоримо сьогодні з гостями програми, яких я з великим задоволенням представляю. Отже, активістка компанії «Save Олег Сінцов» Олена Пономаренко. Пані Олена, добрий вечір. Так, колишній політв'язень Ігор Мовенко. Ігоре, добрий вечір. Доброго вечора. Як реагує це третє місто, наскільки я пам'ятаю, так, серед великих українських міст? Як реагують харків'яни на те, що відбувалося? Ну, по кількості міст третє, перед цим у нас був Херсон і Одеса, наступне місто – це буде Маріуполь. А по реакції, як і у всіх містах, вона достатньо різна, тому що все, в принципі, залежить від того, наскільки люди знайомі з цією темою, наскільки вони цікавляться і, в принципі, яке ставлення. А в Харкові в нас порадувала кількість засобів масової інформації, кількість каналів, яка була залучена і на площі, яка була залучена на прес-конференції, тобто цікавість є і від представників ЗМІ. Стосовно людей, багато писали листи політв'язням, багато людей нам допомагали як волонтери, вони роздавали листівки, вони роздавали газети з інформацією про акцію загалом і про політв'язнів. Так само у нас були активісти з Франції, у нас є активіст, яка приїхала так само для того, щоб нас підтримати, для того, щоб провести з нами акцію. Тому в цілому більш позитивно і більш відкрито люди пам'ятають про в'язнів і пам'ятають про те, в якому стані у нас знаходиться країна. Все ж таки, кількість ЗМІ на акції – це одне, а умовне, скажімо, ступінь людей, що розуміються, знаються на темі, зацікавлені, якось намагаються знайти інформацію – це трохи інше. Я не знаю, чесно кажучи, чи можна це взагалі виміряти, але один з найбільш популярних постулатів, одна з найбільш популярних тез останніх виборів, так, тобто це ми втомилися від війни. Напевно, що тема полонених – це теж та тема, яка відноситься до тої великої втоми. Це не відчувається якось, на вашу думку? На мою думку, якщо люди втомлюються, вони проходять нас, там, обходять нас стороною, тому що це люди, які завжди втомлюються, які не бачили війни, які ніяк не задіяні в житті країни в цілому, і вони втомлюються найперші, як показує практика. З тих, хто переживає, з тих, хто хоче бути якось задіяним, люди підходять, цікавляться, це абсолютно спокійні, це люди, які розуміють, що потрібно щось робити, хоча б на рівні свого міста, на рівні своєї сторінки в Facebook поширювати якусь інформацію. Тому в цілому ми задоволені тією реакцією, кількістю людей, яка приїжджала і знала, що акція буде проходити. Люди приїжджали і казали, ми знаємо, що ви тут, ми хочемо написати листи. Для нас це було важливо, тому що показує, як показує практика, і Facebook спрацьовує, і все ж таки поширення по своїм друзям, воно спрацювало. Наскільки взагалі це важливо для тих людей, які знаходяться в російських в'язницях? Це я вже зараз, Ігоре, до вас більшою мірою звертаюся. Ми тут робимо щось. На самом деле, це дуже важливо, потому что человек, который находится в тюрьме, я там пробыл 2 месяца всего, но мне этого как бы хватило, я понимаю, о чем я говорю. Внимание со свободы, то есть понимать, что на свободе тебя помнят, знают и говорят, это очень важно. То есть это придает просто силы продержаться дальше. То есть одно дело, когда ты там 2 месяца находишься в тюрьме, а другое дело, ребята сейчас уже 5-й год некоторые находятся по российским тюрьмам, и им очень важно, чтобы их помнили и ждали, в конце концов. Хоча це зовсім не означає те, що пришвидшується процес, наскільки я розумію, власне, з Сінцовим про нього і писав, і за нього там намагалися заступитися, але поки що, наскільки я розумію, не дуже. Інформація в Фейсбуці була поширена стосовно того, що ось, я думаю, що у всіх на слуху інформація про звільнення, але це не звільнення всіх на всіх, і інформація, скоріш за все, була просто вкидом для того, щоб трошечки збити у нас, так дестабілізувати і тих, хто захищає, і тих, хто якось задіяний, щоб, можливо, руки опустилися. Тому ось так. А у російському інформаційному просторі взагалі присутня ця тема, що там в Росії утримуються люди, які себе називають українськими громадянами, які є українськими громадянами, але проти них якийсь там за екстремізм десь, так? Це екстремізм, тероризм, шпигунство. Це статті, за якими наші громадяни сидять. Ну, в моєму випадку, це стаття 280, призиви к екстремізму. А взагалі, це просто поводи. Тобто, на самом деле, всі ці статті, які
за которые сидят наши политзаключенные, это просто поводы. Там есть и терроризм, и хранение оружия, и что угодно. Это просто поводы. Я просто скажу, как стать политзаключенным на оккупированных территориях. Надо просто быть патриотом Украины. И ты моментально, и ты это, когда ты это показываешь, говоришь об этом, стать политзаключенным очень легко. То есть в моем случае так и произошло. То есть меня практически за комментарии в социальной сети осудили на 2 года с начала общего режима, то есть реальный срок мне дали. А потом апелляционный суд мне уменьшил наказание до 2 лет условно и 1 года испытательного срока с запретом пользования интернетом на 30 дней. Вот, поэтому, ну, тяжело. Момент вашого арешту, судовий процес, він висвітлювався? Це ж, в принципі, подія. Тільки нашими журналістами він освещався. І місцями освещався в тому плані. Ну, мене там настільки демонізували, тобто перед цим же мене ще в 16-му году ізбив бувший Беркут на вулиці. То есть он меня, ну, просто избил, подошел, у меня на велосипеде была украинская символика, он как бы оценил, что это мой велосипед, подошел без разговоров, просто меня избил, у меня тройной перелом лица, то есть там, ну, ему много не нужно было, он профессиональный беркут, он был на Майдане, вот, то есть человек меня избил, мне положили в больницу и потом возбудили административное дело, то есть за нацистскую символику. Якобы нацистскую символику. У меня на велосипеде был трезуб украинский и символ батальона «Азов». Вот. То есть я пытался подать заявление, чтобы осудили этого человека, который меня избил. Это не получилось. Там сказали, что он герой, и они не могут его судить. Вместо этого возбудили против меня уголовное дело уже за комментарии в соцсети. Они нашли его там, я его писал там год раньше. В общем, это, я же говорю, это просто повод, чтобы осудить. То есть, вот так. За коментар в соціальній мережі. Що це був за коментар і наскільки він серйозний? Наскільки взагалі це можна вважати там, не знаю, екстремізмом? В будь-якій іншій країні його б серйозно взагалі ніяк не восприйняли і взагалі пройшли б мимо. Во-первых, це просто коментар. Це чат під постом. Тобто ви представляєте, як виглядить контакт, соціальна сеть, там є пост, а під ней люди пишуть якісь коментарі. Їх там мільйон в режимі чата. І був пост о том, что сделать, как типа опрос, а что делать, когда вернется Украина в Крым, что делать с предателями, с оккупантами. И я там так, в такой жесткой эмоциональной форме написал, что одних повесить, других расстрелять. Все это со смайликом, то есть такой черный юмор. Очевидно, что не собирались никого вешать, я не собирался никого призывать там вешать, расстреливать. Как бы все это понятно, потому что мы действуем по закону. И только с законной точки зрения они должны быть преследовать. Но, как мне ФСБ объяснили, даже слово «расстрелять» уже является экстремизмом в социальной сети. Угу. Є взагалі вживання і якийсь поділ в самому вже в тюрмі безпосередньо в тому середовищі, що це є політичні. Ну, знаєте, як колись там було, там, 80 років тому, що там були якісь там кримінали, а були і політичні. Я понял, да. Так? Ну, сейчас, ну, я говорю, я був тільки в СІЗО, в тюрьмах, я не знаю, наскільки там это розділяються, ці поняття. В СІЗО такого нет розділення. Там единственное, що розділяють людей, які раніше працювали в міліції, тобто мали там посади чиновника, или в полиции работал, это отдельно люди сидят, и обычные граждане уже сидят в другой части тюрьмы, их не смешивают никогда. А по политическим мотивам, ну, не думаю, что прямо отдельно всех политических садят отдельно. Может, иногда, в некоторых случаях, когда людей арестовывают группой, эту группу и вместе сажают, ну, как-то так. Ну, це я так, як було останнім часом, скажімо, в Москві, там так, коли були масові виступи. Ну, тобто, от в моєму випадку я сидів на БРМі, тобто це бувші працівники міліції. Тобто я раніше служив у внутрішніх військах, тому я не мог сидіти зі всіми остальними. Таких людей садять, ну, к міліціонерам бувшим. А як наша сторона, як ми взагалі реагуємо і наскільки чітко розуміємо, що це, ну, дійсно, це там не якісь кримінальні моменти, а суто політичні в'язні?
яка у нас є там, не знаю, градація і розуміння цього процесу? Ну, з приводу градації, я думаю, що тут більш коректно було питати у тих людей, які займаються, тобто у адвокатів, та, враховуючи, що громадський активіст та активіст цієї компанії, можу сказати, що ми можемо зрозуміти... Перепрошую, ну, так, такий момент, що... Извините. Нічого страшного, я прошу подовжити. А ми можемо визначити тільки по фальсифікації. Тобто, якщо у нас там навіть є харків'янин Олександр Сташенко, який сьогодні був і на акції, який був і на прес-конференції, його затримали в Криму. Він пересікав просто кордон, його перевірили документи і далі не пропустили. Хоча він їздив не один раз, він їхав, він сказав, що його чекає його друг там в Сімферополі чи в Севастополі, і він казав, давайте ми проїдемо, щоб вам хтось підтвердив. Людину забрали не за пост, людину не забрали за те, що він публікував якусь інформацію в інтернеті або був символікою, просто був час, коли потрібно було когось взяти, звинуватити і висвітлити там на 60 минут і на таких передачах там Соловйова і так далі, людину, яка є небезпечною для росіян в Криму, до прикладу, та, які там проживають і так далі, на окупованих територіях. Тому щодо градації, щодо того, як вони взагалі обирають тих людей. Ні, як ми розуміємо, що це, ну окей, це політично, це не просто затримали людину там, тому що там різні, в принципі, наші громадяни за різними статтями так чи інакше потрапляють до російської в'язниці. І одна справа там, скажімо, з моряками, друга справа з Сінцовим, хоча ми все одно їх поєднуємо, ну то наші люди, і вони в'язні, в принципі, Кремля, так? Ну, стосовно тих людей 120, про яких сьогодні йде мова, про них інформація доступна по більшій мірі майже вся. Тобто є родичі, з якими підтримуються контакти, є адвокати, з якими підтримують контакти, які знаходяться та або на території окупованого Криму, або в Російській Федерації. Безпосередньо по спілкуванню, по ситуації вже правозахисники визначають, що взагалі відбулось, чи це було просто там где-то спіймали і забрали, чи це дійсно була справа, в якій можуть звинувачувати. Про цих людей, які 120 чоловік, там фальсифікація справ вона була одна за іншою. Так само, як і з моряками, 26 чоловік. Та? Це люди, які знаходяться за статтям тероризм, шпигунство на користь СБУ, участь в терористичних організаціях, і люди-будівельники, ці люди, які просто там десь вчителі, хтось дальнобойщик і так далі, кудись їхав, і так сталося, що їх забрали. Тобто, в принципі, ця загроза, загроза стати політв'язним, екстремістом або терористом, вона не стосується, ну, як може хтось собі уявляє, скажімо, там певних груп типу активістів, так, громадських, або певних етнічних груп типу кримських татар, які, ну, про яких зазвичай пишуть, що там у них обшуки і так далі. Ну, на самом деле, любой може стати заложником Кремля. То есть любой украинец по любому признаку, то есть ты можешь въехать с Украины, твой возраст там может быть от 25 до 45, ты мужчина, то есть ты уже подпадаешь под какие-то их критерии, если ты еще и бывший военный, а если ты еще и был на Майдане или в АТО, это особый статус людей, конечно же, таких людей в первой группе риска оказаться на месте политзаключенных. И, к слову, о демонизации, то есть от всех людей, все люди, которые стали политзаключенными в итоге, их дискредитируют, то есть из них превращают, ну, то есть они для них становятся фашистами, то есть там в конкретном случае для каждого там террорист, то есть и российская СМИ его освещает в таком формате, что он действительно террорист, у него там какое-то прошлое какое-то страшное, то есть он там в правом секторе был, там еще что-то, то есть в моем случае там из меня какого-то нациста сделали там. Вот просто, к примеру, на сайте суда я удостоился одной статьи, то есть это сайт суда, они там пишут статьи, чтобы оправдать приговоры. Предыдущая статья была 15-м годом, и там освещался какой-то педофил. И вот после него уже шел я, как нацист, то есть им нужно было оправдать то, что они меня на 2 года посадили просто за комментарии в социальной сети. И вот они дошли до того, что вот на сайте суда прям расписали, там, насколько я опасен. Ну, звісно ж, мушу запитати, тому що паралелі певною мірою є, а це вони самі докапуються до таких речей, вони їх шукають, вони їх знаходять, ні, або хтось закладає? Та просто придумують, це просто придумують, щоб створити образ врага. Ну, але ж пост був реальний, наскільки? Коментар, ні, пост, прошу, ну, так, коментар. Ну, він реальний, але...
тому це не значить, що питання, чи зливає хтось інформацію з України. Так, питання це настрій. Ну, в моєму случае це ж началось, коли мене ізбили, тобто я став известен. Тобто вони стали мене перевіряти. Во-первых, ФСБ за мною почало слідити. Тобто от момент, коли я вийшов із больниці і до задержання ФСБ, вони за мною активно слідили. Тобто возле моєго під'їзду там постійно хтось сидів, машина поліції постійно во дворі стояла. Тобто цього ніколи не було, тут з'явився. Там жена моя заметила, а я і потім мені розказала. Я не замечал, он говорит, люди вон там сидели, то есть они за мной наблюдали, то есть я попал в поле их зрения, естественно, они начали штудировать все соцсети, смотреть, что я пишу, ну, а ВКонтакт это практически ФСБшная сеть, доступ до контента там у них свободный, то есть только фамилию назови и, пожалуйста. Пані Олена, ви згадали про правозахисників, про те, що вони отримують інформацію. Це наші правозахисники або є контакт з російськими правозахисними групами і активістами? Стосовно тих, кого я згадувала, я все ж таки згадувала українських правозахисників. Вони мають контакти з адвокатами, які знаходяться або в Криму, або в Російській Федерації. І складність в тому, що немає доступу українським правозахисникам і немає доступу українським адвокатам до тих в'язнів, яких забирають. Чи в Білорусі їх викрадають, та як Павло Гриб була ситуація, чи це в Криму, чи це безпосередньо в Російській Федерації. І саме складність в тому, що у нас є можливість тільки звідси спостерігати, тому що ризикувати і їхати туди для того, щоб дізнатися інформацію, можна просто там і залишитись. Тому правозахисники наші, стосовно правозахисників російських, не знаю, тому що, я думаю, для них це так само небезпечно, як і для активних українців, які можуть поїхати на територію Російської Федерації. А вони підключають російські правозахисники в випадку, коли йдеться мова про статті екстремізм, тероризм і стосується то, українських громадян? Що стосується Криму, ні. На територію Криму вони самі бояться їздити. Тобто це ж все-таки окупована територія, вони це розуміють і не їдуть. В цьому випадку працюють кримські адвокати, тобто вони включаються в справу, може бути через когось, через ці ж російські організації, але іменно знаходясь, будучи в Криму. Слідчі і інші люди, які приймають участь там в тому самому спостереженні, слідкуванні, це теж переважно кримські? Ну, є і кримські, і наші ребята з материкової України приїжджають, ну, коли є можливість, тому що вони зараз дуже активно слідять за всіми нашими журналістами, які постійно пересікають адмінграницю, попадають в Крим, слідять за цими громкими ділами, і вони також попадають під зону риска, і є вероятність, що і наших журналістів можуть арестувати, тому багато вже відмовляються їздити, ну, хто посмілее, ще їздять і освіщають, або ті, які живуть непосередньо в Криму, тоже освещають. Вот так. Я повернуся до ставлення, власне, з того, з чого ми починали наш ефір, який вже, на жаль, наближається до свого кінця, ставлення суспільства до цього питання, до цієї проблеми. Ну, звісно, що не можна порівнювати просто так, брати одну країну, порівнювати і одну ситуацію з іншою, але все одно згадується, скажімо, історія Ізраїля, коли там було викрадено одного солдата, його ім'я знала вся країна, всі за нього там переживали і так далі. У нас чомусь, я розумію, чому там певною мірою це не так, але як можна це змінити? Все одно це наші люди. Це наші люди, які сидять там і їх якось треба все одно повертати. Ну, на жаль, ми не настільки маємо сил для того, щоб повертати від нас, як від активістів, які проводять акції по Україні, це буде 10 міст. Все ж таки, від нас залежить, наскільки дізнається не тільки українці, а наскільки дізнається про наших політв'язнів за кордоном. Тому що, якщо брати Сінцова, це прізвище достатньо відоме, достатньо швидко воно було розкручено, і в той же час говорити про в'язнів, які знаходяться на окупованих територіях Лугансько-Донецької областей, багатьох ніхто навіть не знає і достовірної інформації немає. Тому складність в тому, що, на жаль, у нас не одна людина, яка знаходиться за ґратами. Це достатньо велика кількість людей, про когось ми знаємо, про когось ні. І просто, можливо, хтось втрачає надію з тих, хто колись допомагав. Можливо, у когось вже зникає інтерес, тому що втомились. Там війна вже давно йде. А від нас залежить все ж таки пошук людей, які готові, їх залучення, висвітлення інформації і доведення того, що можуть навіть не юристи і не правозахисники долучатися. До прикладу, як я не маю юридичної освіти,
але я маю час і бажання, щоб допомогти, приїхати з іншого міста і підтримати акцію ефіром, підтримати акцію постом в Фейсбуці або поширенням якоїсь інформації. Тому все ж таки у нас на меті стоїть залучення більшої кількості активістів, волонтерів для допомоги і для того, щоб ми могли вже проводити акції по всій Україні, не тільки в 10 містах. Якщо, скажімо, хоче хтось з наших, захоче хтось з наших глядачів зараз долучитися до вас, скажімо, ну, написати листа там комусь там або всім, або комусь одному. Це можливо взагалі якось вас знайти і підключитися? Ну, якщо шукати, то все ж таки шукати в Фейсбуці. Так. Найактивніша соціальна мережа – це Сейф Олег Сенцов. Тут можна на футболці побачити надпис. Нас можна знайти в Фейсбуці. З точки зору листів їх теж можна писати. Просто якщо акція, то це тут і зараз. Якщо писати листи, їх треба переправляти все ж таки в Київ, тому що ми з Києва їх починаємо переправляти, перевіряти на мову, тому що там має бути тільки російська, на політичні лозунги, тому тут трошки складніше. Ті, хто приходять на акцію, їм легше і писати листи, і дізнаватися про нас, а найактивніше все-таки у нас сторінка в Фейсбуці, де можна побачити актуальну інформацію про місто, як долучитися, як допомогти, як написати правильно лист і куди його відправити, щоб він дійсно дійшов, і бути в курсі всіх подій, які відбуваються з в'язнями. Ігор, я вас перебив. Да, это наша задача, я хотел сказать, напомнить всем гражданам Украины, что у нас до сих пор идет война с Россией, что у нас есть оккупированные территории, о том, что у нас есть политические заключенные, военнопленные, чтобы люди об этом помнили, не забывали, потому что есть ощущение, вот я переехал в Киев, и люди даже не знают имен. То есть даже иногда мы опрашивали людей на улице, вы знаете, кто такой Сенцов, они даже не знали его имени. Я уже не говорю о всех остальных. То есть наша задача, чтобы люди об этом знали, помнили и присоединялись к нашей акции и помогали. Я вам дуже дякую за те, що ви робите, дуже дякую за те, що знайшли час і сьогодні були нашими гостями. На жаль, все, ефірний час добіг свого кінця і дякую, що дивилися нас сьогодні. На цьому все. Щасливим, до побачення. We'll be right back.